Істина в борщі. Класична страва української кухні останніми роками стала своєрідним мірилом добробуту українців. Вартість борщового набору традиційно підраховують восени. Скільки коштує наварити кастрюлю борщу цього року і як змінилися ціни на продукти, перевіряла наша Марія Марчук. Ми вирушили на Ірпінський ринок, щоб перевірити, чи по кишені жителям український борщ та ось скільки обійдеться приготувати національну страву. Картопля, капуста, морква та буряк – невід'ємна частина найулюбленішої та найпопулярнішої страви українців – червоного борщу. Продавчиня розповідає ціни на свій товар. Можна картошка по 20, буряк по 20, морква по 20, капуста 15, 18, ну до 20 доходить, петрушка, окроп по 10, цибулька по 10. В порівнянні з минулим роком ціни зросли більш ніж вдвічі. Буряк з 8 до 20 гривень за кілограм, морква з 10 до 20 гривень за кіло, капуста з 8 до 16-20 гривень на той же кілограм. Тому що вона не вродила. На селі такі люди, які в минулому році продавали, то в цьому році мають закупляти її, бо вона вимокла. Холодно було, дожди, вона просто вимокла. Зростання цін жителів Ірпеня засмучує, особливо тих, хто мусить годувати велику родину. У пані Івани якраз така ситуація. У мене три хлопці, я готовлю часто. Ну раз в тиждень готовлю. Зекономити на борщі все ж можна, якщо не на овочах, то на м'ясі. Наприклад, зробити навар для страви не на м'ясі, а на кісточках. Кісточки є і 10, і 20, трошки більше м'яса 20. Є серебринка 90 гривень, є м'ясо з кісточкою 90, є по 100 гривень. Хто що може собі дозволити? Пані Валентина говорить, вона з тих, хто любить борщ лише на свинячих реберцях, тому готує його зараз рідше, ніж хотілося б. Хочеться готувати часто, але ж буває, що і супи переважають, який місяць, як з фінансами. Отже, нині інгредієнти для борщового набору за класичним рецептом коштують. Капуста – 16 гривень за кілограм, картопля – 20 гривень за кілограм, буряк – 20 гривень за кілограм, цибуля – 10 гривень за кілограм, морква – 20 гривень за кілограм, помідори червоні – 30 гривень за кілограм, свинячі реберця – 100 гривень за кілограм, сметана – 55 гривень за півлітра. То в цілому стандартний набір продуктів для борщу обійдеться у 271 гривню. Це у 2,5 рази дорожче, ніж минулого року. Проте і це не межа. За прогнозами, з вересня по грудень інфляція може зрости до 4%. Тож можуть підвищуватись і ціни на продукти. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».